1943 році угорському журналісту Ласло Біра набридло постійно змагатися на місці зі своїм робочим інструментом. То у кишені потече, то пляму залишить на важливому документі. У ході багатьох експериментів йому вдається запатентувати свій новий винахід в Парижі. Ручка кардинально відрізняється від своїх попередниць, адже замість гострого пера – невелика кулька, яка м'яко ковзає на папері. У наш час ручкою можна не тільки писати, а й використовувати її як спортивне знаряддя. Відтепер нею можна малювати кола не лише на папері, а й у повітрі. Для цього потрібно лише спритно перебирати пальцями. Саме в цьому полягає нове молодіжне віяння – пен-спінінг. Тож обирайте кулькову ручку найулюбленішого дизайну, та хай вона надихає вас на створення нових шедеврів.